Триває інформаційний ранок на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас. І далі говоримо про найважливіші новини станом на цю годину. І цей випуск знову розпочинаємо з теми захоплення Криму. 4 роки тому цей день був надзвичайно важливим для противників окупації півострова. На 26 лютого Верховна Рада Республіки призначила позачергову сесію, на якій мало ухвалити рішення про оголошення так званого референдуму. Під будівлею Верховної Ради Криму Меджліс зібрав противників окупації. На мітинг на підтримку територіальної цілісності України прийшли кілька тисяч людей, переважно кримські татари. Були під парламентом і прибічники приєднання Криму до Росії із триколорами та георгіївськими стрічками. На площі відбулися сутички. Призначена сесія 26 лютого так і не відбулася. Цей день в історії України зараз офіційно планують визнати днем спротиву Криму російській окупації. У нас нет сепаратистских лозунгов сегодня. Успокойтесь, пожалуйста. Все нормально. Потому что на Крым сегодня это автономная республика Крым. Она в составе Украины находится. Мы не позволим нарушать целостность Украины и заявлять от имени народов всех в Крыму какой-то банде, кучки провокаторов. Вот так и будем всегда. Они вообще не трезвые сюда пришли вообще-то. Вино, монобах из баллах. В этой стороне были россияне, мы находились с той стороны. Они явно не пришли с мирным протестом. Міжнародний форум, присвячений 4-й річниці окупації Криму, відбудеться сьогодні у Києві. Українські політики, закордонні експерти, представники Меджлісу кримськотатарського народу впродовж дня обговорюватимуть найгарячіші і найактуальніші питання. А от які саме, розповість наша кореспондент Олена Стецюк. Вона з нами наживо. Олено, вітаю. Отож, які маєш новини? Розповідай, тобі слово. Вітаю, колего. У міжнародному форумі «Окупований півострів. 4 роки опору» беруть участь сьогодні 200 учасників. Запланований виступ 30 спікерів. Зокрема, передбачається виступ віце-прем'єра В'ячеслава Кириленка, також ряду урядовців. Буде також голова Меджлісу Рефат Чубаров та його заступник Ахтем Чийгоз. Запланований виступ також уповноваженого Верховної Ради з прав людини Валерії Лутковської. Буде також ряд народних депутатів, а також депутатів Європарламенту. Зокрема, передбачається виступ і Ребекки Гармс. Крім того, буде брати участь у цьому заході і постійний представник президента в Автономній Республіці Крим Борис Бабін, а також прокурор Автономної Республіки Крим Гундуз Мамедов. Зазначу, що взагалі цей форум передбачає 3 дискусійні панелі. Перша панель – політика державної влади України щодо Криму. Друга – це міжнародна. Зокрема, йтиметься про роль міжнародної спільноти у питанні невизнання анексії Криму. І третя – це вже експертна. Говоритимуть тут і ділитимуться думками правозахисники. І, зокрема, йтиметься про порушення прав людини на анексованому півострові, а також інструменти подолання і боротьби з цим. Крім того, зазначу, що під час цього форуму у рамках цього заходу запланований показ фільму «Бранці Кремля». Отже, захід розпочинається вже за півгодини. Зараз якраз триває реєстрація учасників, і телеканал АТР транслюватиме цей форум наживо. Студія.
Олено, спасибі тобі. Наша кореспондент Олена Стецюк наживо з міжнародного форуму, який присвячений 4-й річниці окупації Криму. І більше новин від Олени вже в наступних наших випусках. Руки геть від ханського палацу. З таким написом на плакаті на одиночний пікет у Бахчисараї вийшла Ельмас Акімова. І тепер їй погрожують штрафом до 30 тисяч рублів. На 28-річну кримську татарку, яка не побоялася виступити проти вандалізму окупантів у ханському палаці, накинулися двоє – чоловік та жінка, і порвали її плакат. На місці одразу з'явилися і люди у формі, однак не для того, аби захистити учасницю пікету від провокаторів. Поліцейські взяли в Ельмас Акімової пояснення і пригрозили протоколом та штрафом, якщо доведуть, що це був несанкціонований мітинг. Адвокат Еміль Курбедінов на своїй сторінці у Фейсбук написав про затримання активістки. Однак пізніше стало відомо, що Ельмас Акімову не арештували. Разом з громадськими захисниками вона поїхала до Бахчисарайського відділку поліції подати скаргу на дії провокаторів. І там же вона побачила своїх кривдників. Вони саме писали проти неї заяву. Наш памятник архитектуры 16 века разрушает самым скверным образом. Мы не можем молчать. И я не смогла молчать. Поэтому я приняла решение, что нужно выйти с одиночным пикетом. Это моя точка зрения, я так считаю. Рядом со мной припарковался автомобиль, из него выбежала женщина и мужчина, набросились на меня с нецензурной лексикой, начали меня оскорблять. Сказали, что я не имею права стоять здесь с этим плакатом. Заявление на этих людей я пишу. Маму Герая Куламетова знову викликали на допит у поліцейському відділку Кіровського району. Їй вручили обвинувальний акт. Заремі Куламетові закидають начебто погрози на адресу одного з російських силовиків під час арешту її сина. Громадського діяча та учасника одиночних пікетів Герая Куламетова затримали 18 січня після обшуків в його будинку у Старому Криму. Його звинуватили у буцімто екстремістських публікаціях у соціальних мережах. І того ж дня окупаційний суд заарештував його на 10 діб. 28 січня Герай Куламетов вийшов з Білогірського СІЗО, але вже за кілька днів окупаційні силовики висунули претензії до його матері. 5 лютого Зарему Куламетову вперше викликали до поліції. Тоді жінку схиляли до того, аби вона обмовила себе і написала зізнання в образі поліцейського. І підтримати Зарему Куламетову закликала юрист Ліля Гемеджі. Про сфабриковану справу проти матері громадського діяча Герая Куламетова вона розповіла на черговій щомісячній зустрічі Кримської солідарності, яка відбулася цими вихідними у Сімферополі. Її учасники не побоялися знову зібратися після подій у Судаку наприкінці січня. Тоді на зустріч Кримської солідарності увірвалися з обшуками окупаційні силовики. Вони фотографували усіх присутніх та збирали у них паспортні дані. А після того окупанти ініціювали прокурорську перевірку щодо Українського культурного центру. Його представники регулярно відвідують зустрічі Кримської солідарності. І на останньому зібранні у Сімферополі вони розповіли, що після судакських подій окупанти запрошували їх на розмови. А потім у центру виникли проблеми з друком у типографії їхньої газети «Кримський терен». Крим стане цвинтарем для окупантів. У Стамбулі до будівлі консульства Росії поклали чорний вінок. На пікет проти російської окупації Криму вийшли стамбульці і представники кримсько-татарської діаспори з 15 міст та провінцій Туреччини, а також з Румунії і Сполучених Штатів Америки. Також до 4-ї річниці анексії Росією Криму посольство України в Туреччині та Генеральний центр кримських тюрків Туреччини організували тематичну виставку і конференцію. Katil, Putin, hesap verecek. Katil, Putin, hesap verecek. Kırım, kırım, kırılmaz. Türkiye zincir vurulmaz. Kırım, kırım, kırılmaz. Путін геть із Криму. Таке гасло пролунало у центрі Хельсінкі. Там на акцію підтримки територіальної цілісності України вийшли представники української діаспори у Фінляндії, а також фінські друзі України і кримсько-татарського народу.
Підтримати кримських татар в окупованому Криму закликали і у канадському Торонто. Активісти зібралися у Квінс-парку біля будівлі законодавчої асамблеї провінції Онтаріо. В руках вони тримали плакати «Крим – це Україна» і «Звільніть Крим». Учасники акції в Торонто також виступили на захист ханського палацу у Бахчисараї від псевдореконструкції російських окупантів. Поки що це всі новини, які підготувала наша команда станом на цю годину. Більше подій у розвитку вже у наступних випусках, тож залишайтеся з АТР.